794-й день війни, 794-й день нашої незламності і незгасної віри у перемогу. Ви дивитесь день за днем. Вітаю! Якими подіями жив Кременчук та Кременчуцька громада останні дні? Разом із вами цього суботнього вечора будемо підбивати інформаційні підсумки тижня, що минає. Розпочнемо із повідомлень від початку тижня. У касаційному суді добіг фіналу судовий спір між КП «Полтава Теплоенерго» і «Кременчук Теплоенерго». Які рішення винесла Феміда щодо тарифу для мешканців Лівобережжя, наскільки воно є конструктивним і що означає для споживачів, ми зібрали коментарі представників обох сторін. Касаційний суд прийняв рішення на користь нашого «Кременчук Теплоенерго», яким зобов'язав «Полтава Теплоенерго» застосувати тариф, який діє ще до початку військового стану. І в рішенні, в тексті цього рішення чітко прописано, що зміна виконавця не є підставою для перегляду і підвищення тарифу. Тобто Вищий касаційний суд, його рішення, яке не підлягає оскарженню, чітко прописало, що в місті Кременчуці для споживачів повинен був діяти тариф, який діяв до початку військового стану. У період з лютого 22-го по серпень 2023-го для всіх категорій споживачів діяв мораторій. Але через зміну вартості природного газу його залишили тільки для населення. Попри це, тарифи на послуги «Полтава Теплоенерго», що обслуговує мешканців Лівобережжя, зазнали змін у бік збільшення. Як переконує міська влада, рішення касаційного суду на користь «Теплоенерго» дає підстави споживачам, незалежно від категорії, звертатися до Феміди із аналогічним позовом і, якщо поталанець, навіть вдасться відстояти тариф, що діяв до війни. Натомість представники обласного теплопостачальника такого позитиву не розділяють, зазначаючи, судовий спір був суто відносно укладення договорів між двома теплопостачальними підприємствами. Недавно було рішення касаційного суду щодо спору «Полтава Теплоенерго» та КП «Теплоенерго». На сьогоднішній день дуже часто в ЗМІ, а також в соціальних мережах посилаються наші опоненти на те, що це рішення є конструктивним, воно змінює ситуацію, яка наразі склалася з тарифами, що не є дійсністю. Хочу дещо пояснити. Даний спір був суто відносно укладення договору між КП «Теплоенерго» та «Полтава Теплоенерго». Суто договірні відносини між двома господарюючими суб'єктами. Жодного застосунку до населення або інших суб'єктів господарювання, ФОПи, підприємства, заводи немає. Воно не може бути покладене в основу якихось взаємовідносин з іншими суб'єктами. Зазначення наших опонентів, що це вже сталося і це має бути виконано, є введенням в оману споживачів. Наразі, на сьогоднішній день, у нас є ряд справ, які розглядаються як цивільними судами, так і господарськими, і адміністративними. Ніхто ніде не зазначає ні в яких ЗМІ про те, що вже прийнято декілька десятків рішень на користь «Полтава Теплоенерго», де чітко підтверджено і правомочність тарифу, і безпідставність позовних вимог позивачів щодо здійснення перерахунку. Про ці справи ніхто ніде не зазначає, всі їх оминають, тому що вони не на користь ситуації, яку будоражать в наших ЗМІ, в нашому місті. Як підсумовують представники підприємства, рішення касаційного суду у справі між КП «Полтава Теплоенерго» і «Кременчук Теплоенерго» не змінює ситуації як на ринку тарифоутворення, так і на ниві нарахувань за спожиті послуги. Наш випуск триває. Медобладнання для реабілітації ветеранів війни на 2,2 мільйонів гривень від компанії «Ферекспо». Днями міська лікарня Горішніх Плавнів отримала другу за цей рік партію гуманітарної допомоги від «Ферекспо» з активами на Полтавщині. Подробиці від наших колег. Другу партію гуманітарної допомоги від компанії «Ферекспо» днями отримала лікарня Горішніх Плавнів. Минулого разу допомога надійшла на загальну суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. Цього разу до лікарні доставили обладнання загальною вартістю на 2 мільйони 200 тисяч гривень. Все це хірурги використовуватимуть для лікування пацієнтів реабілітаційного центру «Найперше ветерані війни».
Медичний директор лікарні Максим Крівченко розповів міському голові Дмитру Бикову і голові правління ПрАТ Полтавський ГЗК Віктору Лотоусу призначення отриманого коштом Ферекспо медичного обладнання. Перше – це шейверна система, артроскопія проводиться колінного суглобу, багато поранень, багато хлопців приходить, бронежилети надівають, починають нагрузка велика, і вони травмують меніски, зв'язки. Оперуємо, це шейверна система для таких операцій. Це стіл, це додаток до периметра проекційного, це офтальмологічне обладнання, яке дозволяє визначити периметри зору, також після контузії дуже великі проблеми із зором людей, ну, тобто головний мозок страждає і все інше. Нейровізіограф. Візіограф – це для покращення роботи встановлення катетера гітричної вени, бачите, тут видно, де вена. Тобто, якщо є проблема з встановкою, можна поставити, тобто під цим контролем, там штатив є. І також для зору це рефлектометр, перевіряє густроту зору, проблеми з кришталиком, тобто визначає очне дно, дуже гарне. Тут людина сідає, лікар бачить стан очного яблука. Це буде встановлено спеціалізовано відділення. Це буде в кабінеті офтальмолога, де будуть пацієнти приходять, звичайно, йдуть діагностувати. Назване Максимом Крівченком обладнання – лише незначна частина з переліку отриманого. До нас звернувся городський голова, мер міста Горішньоплавні Дмитро Геннадійович Биков, залучитися до збору коштів для обладнання реабілітаційного відділення. І ми з радістю до цього долучилися. Зараз ми з вами присутні при передачі обладнання на общу таку суму більше 2 200 000 гривень. А в цілому це понад 4 600 000 гривень буде виділено тільки за счет коштів компанії «Ферекспо» для надання послуг мешканцям міста Горішньоплавня, а насамперед тим людям, які повертаються з фронту, які зараз знаходяться на фронтах і воюють з російською агресією, це насамперед ветеранам нашого міста. А також це будуть надавати послуги і мешканцям міста Горішньоплавня, і внутрішнім переселенцям. Сучасна реабілітація потребує сучасного обладнання. І я впевнений, що те обладнання, яке ми зараз передаємо, яке було придбане за кошти компанії «Ферекспо», воно відповідає найсучаснішим нормам, вимогам світового рівня. Тому впевнений, що компанія «Ферекспо» і в подальшому буде виконувати свою місію не тільки з приводу виробничих своїх діяльностей і виплат податків, але й надання гуманітарної допомоги через власний гуманітарний фонд. Закуплене компанією «Ферекспо» медичне обладнання – частина загальноміського проєкту, який реалізовуватиметься спільним коштом міського бюджету та меценатів. А саме – створення реабілітаційного відділення для відновлення здоров'я демобілізованих військових. У нас зараз є відділення реабілітації, але воно з 1982 року там нічого не відбувалось. А норми змінюються, вимоги змінюються, і нам потрібно зараз буде додати більш корисних площин, дещо змінити конструктивно, вимоги для людей з інвалідністю і все таке інше. Тому що і будівельні норми змінюються, і вимоги до таких реабілітаційних відділень також змінюються. Ми хочемо все це зробити за сучасними нормами, з використанням того сучасного обладнання, яке нам надає «Ферекспо» сьогодні. 7 мільйонів – це будуть кошти міського бюджету. Майже 5 мільйонів – це кошти «Ферекспо» і приблизно 4-5 мільйонів за попередньою домовленістю – це буде допомога від наших австрійських друзів і Славутичів до України. За обсягом названих коштів, яким гуманітарний фонд компанії «Ферекспо» закупив обладнання, міській лікарні зрозуміло, що очікується ще третя поставка. Цим, як зазначив Віктор Лотоус, допомога «Ферекспо» не обмежуватиметься. Компанія «Ферекспо» на протязі вже більше як 2 років російської агресії продовжує надавати допомогу, фінансову допомогу, матеріальну допомогу не тільки насамперед бійцям, які були мобілізовані з лав трудового колективу компанії «Ферекспо», а й всім мешканцям міста Горішньоплавні. А також в цілому ми надали допомогу в розмірі понад 955 мільйонів гривень для 12 областей України.
Близько 2000 гектар лісу, розкиданого по островах в акваторії і заплавах Дніпра, перебувають під опікою надзвичайників. А тим часом палії лісу не сплять. З метою відпрацювання алгоритму взаємодії служб, задіяних у ліквідації загорянь в екосистемах, у Кременчуці провели пожежно-тактичні навчання. Участь у заході взяли як надзвичайники, так і лісівники та органи місцевого самоврядування. За ліквідацією умовної пожежі спостерігав і очільник Полтавської ОВА. До відпрацювання дії з гасіння умовної пожежі лічені хвилини і, судячи із техніки, загоряння ліквідовуватимуть не човнами єдиними. Водій автомобіля підвищеної прохідності Артем евакуйовував постраждалих із міста Херсон після підриву Каховської ГЕС. Дана техніка називається «Всюдихід Богун». Він призначений для пересування по різних типах ґрунтів, а саме це такі жидкі торфи, сніги. І великою особливістю є те, що він плаває. Тобто ми можемо, не змінюючи ніяких характеристик, міняти тип ґрунту. Тобто їдемо по твердій поверхні, заїжджаємо в воду, виїжджаємо з води і далі продовжуємо рух без ніяких проблем. На озброєнні надзвичайників Полтавщини два снігоболотоходи. Один у Полтаві, один у Кременчуці. А це пожежний робот Маріус Вольф. Він вже брав участь у ліквідації наслідків російських атак по нашому регіону. Це тактичний робот, який подає воду і має можливість під'їхати набагато ближче, ніж може підійти людина. Тобто він забезпечує постійну подачу води від внішнього джерела, тому що сам він не подає води, тобто з цистерни подається водичка і безпосередньо скло подається на гасіння даної пожежі. Ще його, по крайній мере, не використовували ми, але він може залучатися до ліквідації надзвичайних ситуацій в екосистемах, тобто тушіння лісу. У штабі вартують і психологи, у яких сьогодні професійне свято. В разі виникнення надзвичайних ситуацій до рятувальних сил залучається і психологічна служба головного управління, як в нашій області, так і в інших областях України. Людина досить часто сама не усвідомлює, це нормально, що вона потребує допомоги. Ми допомагаємо людині переключитись, виплеснути свої емоції, якщо людина плаче, в нас є серветки, і, як то кажуть, розповідаємо, що це нормально, щоб виплеснути емоції. Тим часом працівники лісового господарства фіксують умовну пожежу на півострові. На місце прибуває державна лісова охорона, намагаючись впоратись самотужки. Втім, вогонь невгамовний, він шириться півостровом та суміжними територіями. До приборкання пожежі долучають сили і засоби ДСНС, пожежні автоцистерни та роботизовану систему. Працівниками лісового господарства помічено осіб, ймовірно причетних до підпалу масиву. Відбувається переслідування порушників із їх подальшим затриманням. А поки пожежа набуває загрозливих масштабів, надходить інформація про можливе виявлення вибухонебезпечних предметів на місці загоряння. Прибувають сапери. Інформацію, на щастя, не підтверджено. Натомість на півострові виявлено потерпілого. На допомогу мчить снігоболотохід. Даний транспортний засіб використовується при евакуації людей в місті Херсон. Потерпілому надають домедичну допомогу і евакуюють до медичного закладу. За участі рятувальників лісового господарства, що прибувають із ранцевими вогнегасниками, пожежу приборкано. Оцінка побаченого від очільника Полтавської ОВА позитивна. Найновітніша техніка і на суші, і на воді, із використанням піротехнічних засобів. І особисто просвідчився, як працює штаб, коли ми можемо дистанційно керувати і пересвідчувати, що відбувається саме на місці події. У процесі навчань також було презентовано концепцію розвитку Державної служби з надзвичайних ситуацій у межах Полтавської області. Насамкінець голова Полтавщини подякував особовому складу за професіоналізм і злагоджену роботу з ліквідації умовної пожежі. Влада Кременчука активно проштовхує питання будівництва на Молодіжному нового приватного нафтопереробного заводу. Активні кременчужани різко проти, а відтак приєднуються до обговорень і цього тижня. На громадських слуханнях вони вирішували долю громади разом із можновладцями. До чого врешті домовилися та чи домовилися взагалі, знає мій колега Владислав Плаксій. Дуже гарна екологія в місті Оргітра, якщо хтось чув про нього.
Але воно мертве. Знаєте чому? Там нема ніякого підприємства, там нема де працювати і нема що робити. Прошу голосувати за можливе будівництво підприємства, але коли це буде і що це буде, вам розкажуть без подробиць та стиснувши зуби. Саме так пройшли громадські слухання з приводу змін до генерального плану містобудування Кременчука. Одним з головних питань заходу був новий завод, який в теорії може скоро з'явитися на Молодіжному, можливо, будівництво якого не на жарт збурило суспільство. У державних будівельних нормах тричі підкреслюється неприпустимість будівництва нових підприємств першої-другої групи небезпеки на території міста Кременчука. Тобто усі представники, вони зараз є на сцені, також ці представники – це є депутати. Ви не маєте права навіть розглядати питання про внесення будівництво підприємства першої-другої ступені небезпеки. Один з доповідачів на громадських слуханнях – головний інженер проєктів, еколог Володимир Муха – і взагалі заявив, що багатьом присутнім на зібранні не цікава дана тема і його слова. При тому, що під час його промови кременчужани ледь-ледь достукалися до нього, аби почути хоча б якусь інформацію від представника влади. Ви зрозумієте, генеральний план – великий комплексний документ. У ньому 100 питань, а можливо більше. Ваше питання, яке ви піднімаєте зараз, воно одне із них. Одне із того. Тепер далі, зачекайте, тепер далі. Ви повинні розуміти, що є дві складові – технологічна і планувальна містобудівна. Тобто даний об'єкт прямого відношення до містобудівної документації не має. Його розміщення, його технологічний стан – визначається робочим проєктом і розділом ОВД – оцінка впливу на довкілля. Виправдовуючи розміщення нового заводу у житловому масиві Молодіжного, головний технолог нового підприємства заявив, що воно буде збудовано за новітніми технологіями, а мовляв, викиди з цього заводу і взагалі у декілька разів менше, ніж від зруйнованого НПЗ. В нас не буде ніяких викидів ні зовні, ні в ґрунті, ні так далі. Все, що буде в нас вироблятися як та продукція, вона буде сертифікована міжнародною компанією Veritas. Це французька компанія, яка займається сертифікацією, акредитацією, сертифікацією всіх виробництв в світі. І вона займає другу позицію в світовому рейтингу. Система буде замкнена, вся підтоварна вода, все, що у нас буде зливатися в закриті ємності, потім буде подаватися на установки ультрафільтрації, зворотнього осмосу, вакуумного розділення. Після цього всі залишки продуктів можна буде використовувати заново в переробку, а вода чиста, нікуди не зливається, вона в нас буде використовуватись для охолодження. Проте один з представників громади на громадських слуханнях, депутат Богдан Лазоренко, наголошує, що так званий завод з переробки вуглеводної сировини – це те саме, що переробляти нафту, і шкоди від цього не менше. При цьому від головного технолога ми почули багато слів і досі не побачили проєктної документації з приводу даної забудови. У свою чергу вже заступник міського голови Дмитро Кравченко взявся пророкувати – коли визначається будівництво, то вже перемога. Так, ми дійсно всі цим займаємося, працюємо, виділяємо кошти, працює інженерна техніка, все буде добре. За висновком громадських слухань, питання будівництва нового теоретично шкідливого об'єкту на території міста передали новоствореній погоджувальній комісії, до якої увійшли представники громадськості, депутати, а також доповідачі з приводу зміни генерального плану містобудування. Інженери та проєктувальники. За словами активістів, яким пощастило потрапити до комісії, вони очікують максимальної оцінки всіх ризиків та небезпеки від даного виробництва. Хочеться вірити, звісно, в обіцянки проєктантів, що дійсно там все буде нормально з цим заводом. Я
Не можу сказати, що я категорично проти нового заводу або категорично за. Потрібно розібратися, дійсно потрібно подивитися на документацію, розібратися, що це буде, як це буде, і тоді тільки можна приймати якесь рішення. Сутність тут криється, можливо, в деталях, тому що об'єкт будівництва, він не визначений. Ми не можемо навіть казати, що це приватний НПЗ. Тобто офіційно вони оцінювали його так, як назвали. Тобто це підприємство з переробки вуглеводнів. Яких вуглеводнів? Що переробки? Які будуть продукти викиду? Цього невідомо, бо проєктної документації на сьогодні немає. Я бачу, що люди, які мешкають безпосередньо в північному промисловому вузлу, їм було байдуже. То нас чекає вже під час потепління чергова хвиля звернень служби допомоги мера про те, що людям смердить, про те, що вони задихаються, про те, що в них запаморочення, задуха. Від представника підприємства звучало власне слово «буде». Буде, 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 буде. А ми живемо в місті, де є вже 21 речовина, яка забруднює атмосферне повітря, що згідно відкритих даних. Тому те, що буде, насправді ми не знаємо. Для себе висновок я такий зробила, що якщо вони вирішили, вони це доведуть до кінця. Але я дуже сподіваюся, що принаймні трохи вийдуть наружу корупційні схеми. Тобто буде зрозуміло взагалі, кому це було вигідно. І я дуже сподіваюся, що наша комісія таки розгляне всі ці документи і вирішить, чи воно дійсно опасне чи не опасне для людей. Взагалі я не за і не проти цього, скажімо так, заводу. Непонятно, до речі, якого таки заводу. Дуже сподіваюся, що це буде вигідно для нашого міста. Вчіться любити себе, адже любов до самого себе – джерело фінансів. Мабуть, так заповідають у мерії. Кременчуцьке чиновництво на третій рік Великої війни не має розхристаних відносин, хіба що з грошима. Про це і піде мова у наступному сюжеті. Український гурт «Воплів'я до Плясова» свого часу написав знамениту пісню «Країна мрій». Про Кременчуцьку мерію пісень ніхто не складав. Принаймні, гарних. А проте будівлю, де засідає наш мер та його заступники, можна буквально назвати будиночком мрій. Але мрії тут здійснюються лише у обраних. Далі, вже більш розлого, будемо говорити про непомірні фінансові апетити наших віп-чиновників. Отже, у березні місяці пальма першості дістається секретарю Кременчуцької міської ради Юрію Гриценку, якому нарахували аж 152 792 гривні. При цьому чиновник мав складний оклад у сумі 10 285 гривень, а також 41 150 гривень надбавок і премій. Виплати на відпускні та матдопомога на оздоровлення збагатили кишеню чиновника ще на 101 354 гривні. У підсумку на руки пан Гриценко отримав 122 997 гривень. Другу сходинку рейтингу впевнено посіла віцемерка із фінансових питань Тетяна Неїленко, якій з окладом у 12 857 гривень нарахували зарплатні у сумі 133 910 гривень. Різноманітні надбавки і премії для віцемерки вилились у суму 51 814 гривень. Ще 69 238 гривень – то матдопомога. Після утримання податків пані Неїленко отримала на руки 106 458 гривень. Трійку лідерів закриває мер Віталій Малецький, якому у березні нарахували 79 278 гривень. Завдяки окладу у сумі 12 871 гривня та преміям і надбавкам, а це понад 51 тисяча гривень, до кишені мер поклав 63 026 гривень. Потягу до збагачення не втратили і інші заступники мера. На четвертій сходинці – віцемерка Ольга Усанова. Йдеться про понад 53 тисячі чистими за місяць. Тим часом 51 347 гривень поклав до кишені віцемер з питань ЖКГ Іван Москалик. Дещо менше мотивувала ходити на роботу у березні і зарплата керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова – 49 930 гривень. Наступний у рейтингу за мер Володимир Пилипенко із сумою 48 382 гривні. Із однаковими сумами 46 582 гривні закривають рейтинг зарплат віцемери Дмитро Кравченко та Руслан Проценко. Загалом утримання 9 віп-чиновників для міського бюджету у березні місяці коштувало понад 588 тисяч гривень. Це 82 мінімальні зарплати або ж 249 мінімальних пенсій. Як ставляться до таких чудо-зарплат кременчужани, ми вирішили попитати на вулицях нашого міста. Адже нагадаю, що ми всі разом із вами і є спонсорами фінансового благополуччя наших віп-чиновників.
У мене мінімальна пенсія. Мені дали мінімальну пенсію. Тобто я получаю 2683 гривні. То я думаю, що це дуже великі зарплати для нашого міста, скажімо так. Є якась закономірність, є який там, ну, бумеранг там чи щось там таке там, да? Так що все стане колись на свої місця, і ніхто з собою туди нічого ж не бере. Треба бути щасливим і здоровим. І саме головне, щоб нехай у нас спочатку війни не було, хоча б такої, правильний чи неправильний. Ну, да. А туди це вже таке, може воно само по собі там якось стане на свої місця. Я думаю, що вони недоречні. Думаю, що воїнам воно зараз більш потрібне буде, якийсь автомобіль. Негативно, якщо чесно, ставлюся за такі зарплат. Якби должна бути трошки вмерена, будь. Ну, не така, як є. У люди пенсії отримують по 2000, а у них зарплати по 100. Так що бажаємо, щоб і пенсії підняли, раз собі вони зарплати піднімають. Справа дворічної давнини, або як родину депутата Богдана Лазоренка та інших неугодних, правлячій партії Кременчука людей прирахували до агентури Кремля та сепаратистів на одному з провладно-фіолетових онлайн-ресурсів. Більш ніж через 2 роки у Автозаводському райсуді відбулося перше слухання з приводу даної справи. Що з цього вийшло, знає мій колега Владислав Паксій. Кременчук повний сепаратистів та агентів Кремля. Ну, принаймні, статтю з таким меседжем напередодні повномасштабного вторгнення поширили на сайті під назвою «Кременчук Today». Серед тих, хто потрапив тоді під удар, була і сім'я Лазоренків. Зокрема, адвокат Руслан Лазоренко, який, за словами журналістів видання, начебто попався на підробці документів під час реєстрації кандидатів від Костянтина Живаго на виборах у 2020 році. Дружині адвоката, пані Лесі Лазоренко, журналісти, до речі, ніде не зареєстрованого онлайн-ресурсу, тоді закидали активну агітацію, знову ж таки, за пана Живаго та його підприємства. Що стосовно сина сімейства, депутата Богдана Лазоренко, то йому приписали звання агента Кремля через те, що він начебто кілька разів зірвав сесію Кременчуцької міськради. На першому слуханні з приводу даної справи депутат Богдан Лазоренко наголосив, попередню справу з приводу статті «Кременчук Тудей» про причетність колишнього віцемера Геннадія Музики до фінансування так званого ОРДЛО розглядали більше року. І лише нещодавно пан Музика виграв суд. Трохи більше, ніж через 2 роки, у залі суду заявники змогли досягти хоча б того, аби одного з фігурантів справи, а саме голову Крюківської районної державної адміністрації Дмитра Лозовика, все ж таки запросили на судове засідання. Стало відомо, ваша честь, про те, що є стаття, була вийшла на сайті, веб-сайті «Детектор Медіа», про те, що Лозовик Дмитро Борисович мав відношення до цього доменного імені. Я також направив йому адвокатський запит, але відповіді я не отримав. На сьогоднішній день веб-сайт «Кременчук Тудей», ну, працює, новини виходять. Викликати судове засідання та допит якось свідка Лозовика, який у 2014 році був реєстратором доменного імені. Якщо ж один з головних фігурантів справи пан Лозовик не з'явиться, Богдан Лазоренко заявив, ми всі знаємо, де його шукати. Окрім того, стало відомо, хто ж надає послуги з хостингу даного сайту. Ним виявився ФОП Микола Скоріхін. Фізична особа підприємець, що надає послуги з хостингу, має надати відомості, хто саме сплачує на сьогоднішній день за ці послуги та з ким укладені правочини відносно надання даних послуг. Тобто усі документи, які можуть свідчити і якось викрити причетних до цього осіб. Також депутат зазначив, що брехливі, на його погляд, статті «Кременчук Тудей» з наклепом на нього та його сім'ю і досі продовжують виходити на сайті, який на даний момент юридично ні за ким не закріплений, а особи журналістів, які там працюють, і взагалі встановити неможливо. Були опубліковані документи, які стосуються однієї з резонансних справ міста Кременчука і які містяться виключно у матеріалах цієї справи та учасників судового процесу, серед яких міський голова Віталій Малецький, а також Кременчуцька міська рада.
Наступне засідання з приводу даної справи заплановано провести 23 травня о 15:00. Але заявник наголошує, лише автозаводським судом вони обмежуватися не збираються. Та за результатами остаточного розгляду справи планують звертатися до Нацради, СБУ та Ради національної безпеки та оборони. Продовжуємо наш випуск. Відчуваючи себе беззастережними господарями нашого міста, кременчуцькі владники, схоже, що намагаються узурпувати владу і в усьому районі. Принаймні, про таке продовжує послідовно говорити саме керівництво району та райради, яка від початку Великої війни постійно перебуває під тиском з боку керівників міста Кременчук. Про таке наприкінці тижня незалежним ЗМІ повідав керівник районної ради. Вашій увазі наступний матеріал. Поклади палець до рота, відкусять руку по лікоть. Схоже, саме за таким принципом звикли діяти наші кременчуцькі небожителі на чолі із мером Віталієм Малецьким. Принаймні, таке враження складається із почутого від очільника Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського. З його слів, керівництво міста пробує підім'яти під себе район. На моє особисте переконання, і не лише моє, що вони не вміють програвати. Коли керівники міста Кременчук програють, вони це висвітлюють як щось незрозуміле. Вони перекручують факти, поплюжують інформацію, погрожують, тиск адміністративний тиснуть на тих, хто в них щось виграв. Пов'язана ще з тим основна причина, вони хочуть мати контроль над всім. Одна людина. І це не позиція президента. Просто так трапилося, що одна людина контролює дві політичні сили. Також мають сателітів в різних політичних силах. Подивіться список депутатів районної ради. Партія «За майбутнє» і «Слуга». Хто входить в склад? Працівники комунальних підприємств міста Кременчук. Які ще можуть бути питання? Вони намагаються контролювати все, що можна. Власне, як продовжує Дмитро Колотієвський, за допомогою ручних депутатів райради, керівництво нашого міста блокує роботу ради районної. Зокрема, у питанні проведення сесій, на які депутати просто не з'являються. Дивіться, список депутатів Кременчуцької районної ради. Волошка Віталій Юрійович, партія «За майбутнє». Жодної участі в роботі. Працівник міськради, керівник. Дзюба Лариса Борисовна. Знаєте, да? Довбуш Олексій Миколайович, Доценко Марина Миколаївна, Заводчикова Наталія Григорівна, Калашнікова Кристина Євгенівна, Мізін Владислав Леонідович, Самаркін Антон Володимирович і Сербін Радомир Анатолійович. Почитайте, скільки тут керівників комунальних підприємств. Вони поплюжать чесне ім'я президента своєю бездіяльність, це свідоме знешкодження органу місцевого самоврядування. Унаслідок того блокується і реалізація соціальних питань. Один з прикладів. Кременчуцька районна рада на виконання вимог чинного законодавства передала архівні фонди трудові на всі ОТГ, які тут зберігалися. Всі ОТГ, звичайно, розуміючи, що це соціально відповідальна справа, що це видача довідок, відповідно до яких людям нараховується пенсія, забрали свої архівні фонди, окрім одного ОТГ міста Кременчук. Коли я десь півроку назад на нараді, яку проводив пан Пронін і пан Біленький в Решетилівці, напевно, то було так, звернувся до очільника ОТГ Кременчук з проханням забрати архівні фонди, бо стоять черги людей, які хочуть отримати довідки. На що він сказав, в нас немає міста, я його приймати взагалі не буду і роби, що хочеш. Я звернувся до Полтави з офіційними листами в архівне управління обласне. Воно надало лист на ОТГ Кременчук, але лист досі не розглянутий і реакції ніякої немає. Щодо того, що коли почалася децентралізація, то ми, районна рада, як власники спільного майна територіальних громад, це майно рішенням сесії попередавали на ОТГ. На останній сесії ОТГ Кременчук, один із об'єктів, який ми передали на ОТГ Піщани, сесія не надала землю з незрозумілих причин. А це не надходження податків в бюджет міста Кременчук. Тобто, розумієте, створюються штучні перешкоди в реалізації тих чи інших програм,
вони і нам створюються, і ОТГ створюються, і місто Кременчук недоотримує певні кошти в бюджет. Оце один із елементів, як працює місто Кременчук з районом. Водночас подібне блокування роботи райради впливає і на загальнодержавні потреби. Я перед кожною сесією обзвонюю депутатів. Ти ж знаєш, чому ми не ходимо. От не дзвони нам. Добре, добре. Я як голова ради особисто з кожним зустрівся, з кожним. Відповідь одна, нам забороняють ходити на сесію. А це як наслідок. Неможливість керівника військової адміністрації відзвітуватися, бути публічним в певних моментах для громади. Є певні процедури, законом про адміністрацію встановлені певні процедури співпраці між районною радою і районною військовою адміністрацією. Ми не можемо їх виконувати із-за того, що ці товариші не ходять на сесію. Вони би ходили на сесію, їм забороняють ходити на сесію. А після того не приймаються певні рішення. І вони звинувачують керівництво району в тому, що ми щось не робимо. Тому що. Оце і обурює. Обурює оце безвідповідальне ставлення, злочинне, я вважаю, ставлення до виконання своїх обов'язків. Вони блокують діяльність органу місцевого самоврядування. Вони блокують роботу військової адміністрації. Розумієте? Вони тратять бюджетні кошти на те, щоб зводити щоти з керівництвом району. За того, що ви не ходите на сесію, депутати, за того, що очільник їм не дозволяє це робити, за того ми, наприклад, в тому році не передали кошти на програму президента України «Юнайтед-24». Тим часом, зі слів пана Холодієвського, кременчуцька влада використовує всі засоби задля усунення неугодних їм керманичів району. Я вже промовчу, що вони роблять взагалі в засобах масової інформації, які вони фінансують за кошти платників податків. Як вони поплюжать і мене, і Лєдніка, і всіх депутатів наших. Наостанок відзначимо, вже завтра у Полтаві відбудеться спроба відсторонити від посади керівника Кременчуцької РВА Олега Лєдніка. З причин, певно, вже зрозумілих після почутого. Чим закінчиться ця спроба відсторонення, ми розповімо вже у наступних наших випусках новин. У п'ятницю в стінах головної адмінбудівлі міста відбулося засідання позачергової 24-ї сесії. Які питання протягували міські обранці, розповість наша Анастасія Ушак. Про провальну енергоефективність громадських будівель і роздутий штат чиновницького апарату говорили під час сесії міськради. Щодо депутатських запитів, то один такий єдиний пролунав від Олександра Березянського, який наголошував на кричущому стані внутрішньоквартальних доріг на Молодіжному і вимагав ремонтів. На що мер відповів, депутат просить фактично неможливого через брак робочої сили. Так, у штаті ШРВУ залишилося 17 будівельників, решту мобілізовано. Водночас міський голова розкритикував роботу обласної групи «Прозорість і підзвітність», яка наполегливо вимагає скасувати бордюрний тендер із переможцями. Якась група «Прозорість і підзвітність» в Полтаві, ну, створена, да, вона розуміє, мабуть, краще, де в Кременчуці треба відновлювати дорожнє покриття, де треба бордюр ставити, де треба шини на автомобілі купувати, а де не треба купувати. І є рекомендація від Держаудитслужби розірвати тендер з переможцями, тому що в неї там десь не оформлені якісь люди чи ще щось. Ну, я не знаю, ми вже, мабуть, будемо в юридичній площині доводити те, що є система ProZorro, є чинне законодавство України. Згідно цього чинного законодавства, органи місцевого самоврядування все ще мають певні повноваження для забезпечення функціонування населених пунктів. Тим часом керівниця муніципальної енергосервісної компанії спробувала відзвітувати про реалізацію проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. З усіма переносами йому вже 4 роки і, нагадаємо, підприємство оскандалилося утепленням садочків і шкіл. Так само і досі не впроваджено прозорої фінансової звітності. І я не отримала копії додаткової угоди, за якою в 22-му році у вересні було виплачено 7 мільйонів і 5 мільйонів. Тобто досі я, як депутатка, на жаль, не розумію, за що саме були виплачені ці кошти. То я би просила, щоб під протокол зафіксували необхідність і потребу депутатів ознайомитися з цим документом. Пологовий будинок ми завершили. Коли орієнтовний термін завершення? Через 2 неділі.
Через 2 тижні від сьогоднішнього дня. Добре, 15 травня фіксуємо. У вас місяць на те, щоб підготуватися чітко, щоб у вас відлітало. Де, хто, що робить, коли це буде завершено, які у вас об'єкти, які недоліки, недоліки усуваються в цій. Попри провальний результат проєкту, його оприлюднений дедлайн – кінець 2024 року. Ще одне дискусійне питання під час сесії – розширення чиновницького апарату. Пропозиція, що пролунала від деяких обранців – не додавати, а робити внутрішні перерозподіли. Коли Віталій Олексійович прийшов на посаду, це управління апарат мера було 15 штатних одиниць. Потім змінилося до 21-ї. Потім до 25. Ну це наскільки я рахую. Я, може, володію не такими точними оперативними даними. То Віталій Олексійович, я вже пропонувала, ну давайте робити оці внутрішні якісь перерозподіли. Змінюються обставини і тим більше під час повномасштабного вторгнення. Пропозицію пообіцяли врахувати, але в неосяжному майбутньому. Загалом відкрито депутати проголосували 30 питань порядку денного. Орієнтовна дата проведення наступної сесії міськради – 17 травня. У Кременчуці відкрився центр рекрутингу ДЗСУ. Він став 5-м на Полтавщині і 17-й подібного формату центрів в Україні. Це спільний проєкт Міністерства оборони України, Генштабу ЗСУ, військової та міської адміністрації. Наша знімальна група побачила перших охочих, вмотивованих кременчужан, які вирішили долучитися до захисту батьківщини. Розгляд справи про скандальну закупівлю 10 комунальних білоруських автобусів підприємством Миколи Корецького під назвою «Альфа-Текс» триває. Ще у 2019 році цю корупційну схему на своїй сторінці у Фейсбук викрив тоді ще місцевий активіст, а нині волонтер Олег Биков. З його розслідування тоді стало відомо, що посадові особи підприємства КТП 1628 оголосили про закупівлю автобусів через відкриті торги на майданчику «Прозоро». Переможцем торгів визнали ТОВ ТД «Альфа-Текс». Все начебто добре, якщо б не той факт, що автобуси з ринковою ціною у 3 мільйони 400 тисяч гривень, тоді підприємство пана Корецького не віддало би місто за ціною на 2 мільйони більше. При моніторингу продавців інших виявилося, що сума завищена близько 20 мільйонів, якщо я не помиляюсь. Після вже того, як було складено заяву про злочин мною, направлено до відповідних органів, після експертизи виявилось, я знаю, там 25 мільйонів, що до вторгнення, під час вторгнення, турні підрозділи нашої влади, комунальні підприємства постійно закуповують по завищених цінах ті чи інші речі, автомобілі, техніку, там якісь там квадрокоптери, ще щось, комп'ютери. Вторгнення ці довбаної Російської Федерації нічого не змінило в їх світогляді, і вони як крали, так і продовжують красти. Головна обвинувачена у справі, якій інкримінують службову недбалість, це колишня бухгалтерка КТП Ольга Харечкіна. Свідком же виступив сам директор підприємства Микола Корецький. На допиті свідка 26 квітня прокурор пан Ковальов зауважив, що директор підприємства раптово почав змінювати свої показання стосовно цієї справи. Ми брали займи, це я вияснив по бухгалтерії. Ну, я вам раніше ще раз... ви казали депозит. Я вам казав, що у мене 15 фірм. Я не можу все пам'ятати, що було вчора, що було. Ваша відповідь зрозуміла, прокурор. Значить, якщо свідок, на вашу думку, змінює покази, це і це є кримінальним правопорушенням, то як не ви повинні на це реагувати. Свідок пан Корецький наголосив, що на тодішню ціну автобусів сильно попливали неабиякі валютні коливання. Мовляв, гривня різко почала зміцнюватися у своєму положенні, на що прокурор зауважив наступне. Причому тут валютні коливання, якщо по матеріалам і суду долучено, що Мастрансервіс, підприємство, у якому ви закупляли автобуси, навпаки знизило ціну автобусів. До чого це коливання? Дивіться, коли ми заключали договір з Мастрансервісом, курс був 30,2. Коли ми заключали договір з КТП, курс був 29,9. Тобто коливання було 1,5-2%. Про що ви кажете зараз?
ми заробили на коливанні 1 мільйон, тому що його не відбулося в кінці року, коли я отримав кошти. А на протязі останніх 5 років... Ви в кінці року не отримали кошти? Отримали кошти в кінці року. Але ж на момент заключення договору я ж нічого не отримував. Яке коливання буде на момент отримання коштів в кінці року? Чи мінус 10, чи плюс 20, я не знаю. При цьому на запитання сторони захисту, чи знайомий Микола Корецький з обвинуваченою, він наголосив на тому, що кількість тендерів, в яких бере участь його підприємство, не обмежена. А відтак він не може бути знайомим з кожним, хто ці тендери оголошує. А тому, мовляв, аж ніяк не міг би попливати на обвинувачену. Я познайомився з нею на прошлому чи на першому суді. Судовому засіданні. Тобто до судових засідань ви з нею не були знайомі? Та ну це, я вам кажу, що ми вчастуємо 500-1000 тендерів, виграємо із них там 100 чи 200. Та я що, повинен, я вибачаюсь, знати кожну харечкину? На наступний допит, який відбудеться 21 червня, було викликано вже директора самого КТП 1628. Таким побачили цей тиждень наші журналісти. Я бажаю всім нам тихих вихідних і прощаюся на тиждень. А вже з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Анастасію Ушак. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!